Вітаю, з вами Шах і Мат, мене звати Андрій Нікітін. Сьогодні ми говоримо про роботу громадського транспорту у період карантину. З нами спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іван Васючков. Іван Васючков – спеціаліст департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міськради. Закінчив Європейський університет за фахом менеджер. Багато років займався громадською діяльністю. У департаменті міськради займається контролем виконання договорів з перевізниками. Одружений. Хобі – велотуризм. Іване, радий вітати вас у нашій студії. Власне, як було вже сказано у довідці, ви займаєтесь питаннями контролю, питанням моніторингу у департаменті. От ваша загальна оцінка роботи транспорту у період карантину, саме громадського? Якщо казати про те, що це був період насправді надзвичайної ситуації, то загалом транспорт міста Дніпро, він працював дуже добре. Тобто навіть не просто добре, а дуже добре. Особливо, якщо порівнювати з іншими містами України. Тобто ми постійно аналізуємо досвід інших міст, постійно дивимося, як моніторимо, як там відбувається це, то транспорт Дніпра спрацював дуже добре. Ну от конкретно, у чому це проявлялось? Да? Тобто це вчасно приходили тролейбуси, чи це розроблена схема була правильно, чи ну от конкретно, да, чому добре? І добре це скільки? Це 4, це 5 по старій шкалі оцінювання? Це, скоріше, 4 з плюсом. До п'ятірки ми, на жаль, не дотягнули, тому що бували у нас декілька випадків, коли був невеличкий збій по роботі. Що Але це за випадка? Це випадок, коли два підряд автобуси зламались, і інтервал руху був не 10 хвилин, а близько півгодини, за котрі скопилось там близько 20 людей в центральній частині. Тобто бували такі випадки. Тобто Але це технічний такий Це технічний момент. Форс-мажорний випадок, так, тому що техніка – це є техніка, це потрібно розуміти, але, на жаль, швидко не зміг перевізник спрацювати. Це такі нюанси, які ми побачили вже на практиці. І наступного разу, коли ми вже перейдемо до оплати за транспортну роботу, зараз є така тенденція, то таких випадків вже не буде. А оплата, що ви маєте на увазі, коли знову буде по 8 гривень, там, я не знаю, електротранспорт по 6? Так, ми зараз бачимо, що Кабінет міністрів, він вже сьогодні зібрався та пом'якшив умови карантину, тобто дозволив більшій частині людей їздити, тому ми зараз бачимо, що треба буде пом'якшувати і транспортну роботу, тобто найближчим часом ми анонсуємо вихід знову до звичайного режиму руху. Ну, що ви маєте на увазі? Це, тобто, відміна спецквитків і запровадження цієї плати, або і плати, і квитки будуть, як це буде на практиці? На жаль, і приблизно, яка це дата? Чи, можливо, конкретно навіть? На жаль, зараз діють умови постанови Кабміну, в яких чітко визначені конкретні категорії громадян, які мають право пересуватись містом громадським транспортом. Тому спеціальні квитки, вони будуть у будь-якому разі до кінця карантинних заходів. Ну, власне, от карантин, ми знаємо, зараз вже продовжений до 22 травня, да? Тобто до цього часу буде, так? Ну, ті, хто вже отримав, або хто ще отримує, да? Будуть тільки по цих квитках. Ми зараз очікуємо, що кількість людей, які захочуть отримати і зможуть, мають право отримати ці спеціальні квитки, вона збільшиться. Тому зараз йде така дуже серйозна робота, про результати якої ми завтра на брифінгу повідомимо. Ну, от, можливо, сьогодні нам відкрити деякі таємниці. Скільки таких квитків вже видано? Станом на сьогодні вже видано близько 150 тисяч спеціальних квитків. Це з урахуванням тих категорій, які додавав Кабмін протягом дії всього карантину. І це близько 3,5 тисяч підприємств різної форми власності. А чи часто стикаєтесь з такою ситуацією, що, скажімо, людина або, я не знаю, навіть декілька там людей, які працюють на одному підприємстві, втрачали ці квитки і до вас повторно зверталися за їх отриманням? Щоденно. Щоденно ми видаємо від 15 до 30 таких спеціальних квитків тим людям, які загубили десь або в них вкрали ці квитки. Тобто це що є моменти такі крадіжок?
Так, і навіть ми знаходили ці спеціальні квитки у крадіїв. Тобто, коли людина по-чужому в спеціальному квитку намагалась проїхати, водій транспорту, він цей забирав спеціальний квиток, а згодом з'ясовував, що цей квиток він був вкрадений разом з речами особистими іншої людини. І навіть є заява до поліції з цього приводу. Але, на жаль, водій не має права затримувати таку людину, в якої він вилучив цей квиток. А поліція, на жаль, не приїжджає так швидко, як хотілося б. Цікаво. Насправді, ну, я так розумію, це кримінальне провадження, якщо з речами, це від 4 до 6 років там, покарання. Так, саме так. А якщо, скажімо, один окремий квиток, да, знайшли не у тієї людини, це штраф, оцей від 17 до 34, це чи також кримінальне провадження? Це адміністративне правопорушення, так, це передбачений штраф від 17 до 34 тисяч гривень, статтею 44.3 адміністративного кодексу. Але люди, які намагаються проїхати по чужих квитках, вони не чекають поліції. Тобто, коли з'ясовується, що це квиток належить там якійсь жінці, так, а по ньому намагається проїхати чоловік, то він намагається втекти. Ну, я вам скажу, що водії далеко назавжди. Ну, я, наприклад, не стикався з такою ситуацією, що перевіряють прізвище, можливо, це там наряди поліції, чи як. Це водії безпосередньо от перевіряють, щоб співпадало там, я не знаю, стать там, чи прізвище з документом. Як це відбувається на практиці? За останні три дні, за попередні три вихідних дні, нашими водіями було вилучено 14 таких спеціальних квитків. Вони зараз з поясненням від водіїв, з опису людей, в яких вони були вилучені, вони зараз лежать у нас у департаменту. По кожному окремому випадку ми звертаємося до представників Національної поліції. Але треба розуміти, що особливо у години пік, якщо водій буде перевіряти кожен квиток, то посадка в нас збільшиться за часом в 3-4 рази. Угу. Тому саме у години пік немає можливості. Ми сподіваємося, що Національна поліція, їх рейди, які вони проводять, вони будуть вилучати такі спеціальні квитки. А в міжпікові години водії частіше за все перевіряють ці квитки. А чи багато людей на початку травня там, чи організації звертаються за отримання таких квитків? Це десятки людей, це сотні, можливо, це тисячі? Щоденно до нас звертається від 20 до 40 організацій. Частіше за все зараз це за додатковими квитками. Тобто, наприклад, компанія, мережа якась там торгівельна, вона отримала вже 300-400 спеціальних квитків для своїх співробітників. Наприклад, роздрібна торгівля продуктами харчування. Але співробітники змінились. Когось додали, хтось там звільнився за цей період. І вони звертаються за додатковими для того, щоб видати новим людям. В тих робітників, яких вони звільнили, вони вилучають квитки, віддають їм нам, і ми міняємо їх на нові. А яка кількість таких організацій? Це, здається, більше 2000, от більш конкретно. Близько 3,5 тисяч. Більше 3,5. Дивіться, чи всім заявникам, тобто от я приходжу, у мене якийсь там, наприклад, приватний бізнес невеличкий, чи я представник там компанії, я не знаю, яка займається продажем одягу, що заборонено під час карантину, да, і звертаюсь до вас, що мені потрібен такий квиток, тому що дуже потрібен, да, потрібен, тому що потрібен. Чи всім ви видаєте їх? Чи задовольняєте ви всі заяви, які надходять до вас? Ні, на жаль, ні. Ми змушені також користуватися постановою Кабінету міністрів, яким чітко передбачено, які категорії громадян мають право зараз користуватись громадським транспортом. Тобто виключно цим категоріям ми видаємо. Ми з вами так трошки згадали про видачу спецквітків повторно, да, що це від 20 до 40, да, якщо, так, щоденно, да, так. Щоденно. А який порядок видачі? От я, наприклад, втратив квиток, чи, не дай Боже, в мене його вкрали? Якщо втратили або вкрали, то це знову потрібно написати заяву на ім'я голови міської комісії з питань ТЕП та ЧС. Лисенка Михайла Олександровича, та звернутися знову до комісії. Тобто не ми вирішуємо, хто має отримати, а хто не має отримати цей спеціальний квиток. Це вирішує комісія з питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Тому нам дають тільки список тих заяв, які схвалені, тобто тих, які ми вже по факту маємо видати. А фізично, чи можливо кожну людину, кожну організацію перевірити? 3,5 тисячі організацій, 150 тисяч квитків, да, щоб вона займалася, ну, точніше, входила до переліку тих організацій, які мають право працювати на час карантину. Дивіться, близько тисячі з цих організацій знає майже кожен містянин. Тобто це молокозаводи, це хлібзаводи, це там якісь роздрібні мережі АТБ або Сільпо, або такі інші. Тобто більшість цих організацій, вони в нас вже на слуху.
Але, наприклад, якісь фізичні особи-підприємці, тут трохи складніше, тому ми вимушені звертатись до реєстрів державних і дивитися, який від економічної діяльності веде ця людина. Але, на жаль, навіть за цими КВЕДами важко виявити, чи цей ФОП він справді зараз працює, чи може він вже не працює, тільки є так фізична особа-підприємець, нього він ще не закрив, може його, так? А хоче отримати спеціальний квиток. Тобто такі випадки, вони, може, і існують, але ми намагаємося ретельно перевіряти кожного. Давайте перейдемо десь до іншої теми, безпосередньо до роботи транспорту, громадського транспорту у період карантину. Ми з вами говорили так у телефонному режимі ще на початку карантину, що проводиться дезінфекція, проводиться провітрювання рухомого складу. Як це зараз відбувається? Скільки разів на день провітрюєте? Ну, не ви безпосередньо, да, там водії провітрюють тролейбуси, трамваї. Як і головне, чим відбувається дезінфекція? Це спеціальні дезінфікуючі розчини, які дозволені нашим обласним лабораторним центром. Це той орган, який залишився після виключення санітарно-епідемічних станцій. Тобто це дозволені до використання дезінфікуючі засоби. Дезінфікуємо ми тричі на добу. Ну, це, я так розумію, на основі хлору, да, вони? Так, частіше за все це хлорвмісні речовини. В високій концентрації, це якщо перед запуском тролейбуса, автобуса або трамваю на лінію, для того, щоб був належний час експозиції, тобто витримка в салоні, для того, щоб ці хлорвмісні речовини, вони вивітрилися. Або низької концентрації, це якщо автобус дезінфікують в одному з тупиків його маршруту. Для цього потрібно 10-15 хвилин, він стоїть з відкритими вікнами, і після цього пасажири вже можуть заходити. А провітрювання скільки разів на день? Провітрювання, на щастя, нам, на мій погляд, дуже пощастило з погодою, тому люки зараз відчинені, ну, майже завжди. Це є окремі випадки, коли самі пасажири, вони зачиняють люк, але водії, доїжджаючи до тупіків, вони знов відчиняють ці люки. А чи є можливість вам, як представнику департаменту або департаменту загалом, контролювати оцей процес дезінфекції, процес провітрювання? На початку цим процесом він був, наприклад, на автомобільних перевізників покладений саме на перевізників, але після того, як ми побачили, що деякі з них не справляються з цим процесом, ми залучили наше комунальне підприємство. Станом на зараз спеціальні перевезення, вони відбуваються за рахунок міського бюджету, і в договорах в нас прописано, що представники комунального підприємства «Дніпровський електротранспорт», вони приїздять та дезінфікують ці автобуси. Тобто це наші муніципальні робітники. Да, можете, до речі, розповісти більш докладно про роботу саме маршрутних таксі? Скільки їх зараз у нас є у місті, тобто виходять вони на маршрути, да, з якою регулярністю їздять, там, як відбувається комунікація між міською владою та перевізниками? З самого початку у нас на автобусні маршрути виходило 118 автобусів. Це 61 автобус великої міськості та 57 автобусів середньої міськості. Тобто, коли ми залучили до транспортної роботи автоперевізників, то ми виключили загалом автобуси маленької міськості, так звані спринтери або скотовозки, хто як їх називає. Тобто, зараз їх 114 автобусів. Ми побачили, що по деяких маршрутах попит на них трохи менший, тому декілька автобусів ми прибрали. Інтервали становлять годину пік від 5 хвилин, це автобус 62, наприклад, або 146, до 15 хвилин. Це автобуси з трохи віддалених районів, таких як посел Мирний, Краснопілля, там Ігрені і так далі. Таромське, так. Загалом автобусів та трамваїв, тролейбусів трохи менше, ніж попит, але треба розуміти, що це все безкоштовно для пасажира, і вся ця нагрузка, вона впала на міський бюджет. Тобто воно багато що, воно впирається в ті кошти, які є в місті. А який це порядок цифр? Це, якщо казати про автобусні перевезення, близько 300 тисяч гривень на день. Якщо ми кажемо, це ми говоримо, от ви сказали, трохи більше 100 безпосередньо маршрутів. Так, це загалом на всі, да, ці автобуси. Але є у нас скільки? 12 маршрутів, да, якщо я не помиляюсь? Так, якщо ми кажемо про те, що у нас законом не передбачена робота у спеціальному режимі руху, при тому, щоб водії збирали кошти з пасажирів. Саме тому впала вся нагрузка, це навантаження, воно впало на міський бюджет. Ми зверталися до кабінетів міністрів, щоб вони дозволили нам збирати кошти з пасажирів, для того, щоб покрити хоча б частину цих розходів.
Але, на жаль, ми не отримали позитивної відповіді, тому от сталося так, як сталося, як то кажуть. Якщо б ми, у нас була можливість збирати хоча б якусь частину коштів там, по 5 гривень, по 6 гривень, по 8 гривень, може навіть з пасажирів, то транспорт ну, стандартна, набагато тобто ціна, більше. Да. Ну, це 8 гривень. Так. А що з іншими маршрутами? Да? Це у нас скільки у місті їх? Це 150? 123. 123, да? Що з іншими маршрутами? Як працівники? Просто, грубо кажучи, не працюють? Да? Як... У вимушеній відпустці. На жаль, так. Це так. Так, а все-таки, от ви заключаєте на перевезення там, з якимись перевізниками договори, да? От після закінчення карантину, будемо сподіватися, що 22-го вже все це відійде в історію, подивимось. Як ви будете продовжувати з ними договори? Вони будуть працювати у звичному режимі? Як це буде на практиці? Зараз, після того, як Кабінет міністрів вже сьогодні розширив перелік категорій громадян, які мають право користуватися спеціальним транспортом, ми бачимо, що у нас не вистачить коштів на все це. Тобто ми розуміємо, що у нас майже вдвічі зросте пасажиропотік. Тому зараз ми завтра вже будемо анонсувати перехід на інший режим роботи. На жаль, тобто... я зараз не можу розказати, який саме. Тобто, ну, завтра почуємо на брифінгу. Да? Так. Так, наступне питання. А от водії, кондуктори, да, які працюють у міському електротранспорті, чи вчасно вони отримають заробітну плату? Яке їх соціальне забезпечення? Чи всі зберігли свої робочі місця станом на сьогодні? У нас скоротилась кількість маршрутів не тільки автобусних, але й електротранспорту. Тобто у нас залишилось їх 20 з 31. Тому треба розуміти, що кількість людей, які зараз залучені до роботи водіями та кондукторами, вона теж скоротилась. Тобто, вони скорочені, чи вони безоплатні відпустці, чи в оплачуваній відпустці? Вони зараз мають трохи менше робочих днів, ніж до того. Тобто якщо людина мала 5 робочих днів, то зараз вони працюють 3 через 3. Частіше за все. Ну, відповідно, скорочена заробітна плата. Але заробітна плата скорочена не набагато, скажімо так. Тобто ми намагаємося цих людей стимулювати, тому що ми розуміємо, що на них впало найбільше навантаження, якщо ми кажемо про транспортну галузь. Тобто Кабінет міністрів, він що сказав? Що з дотримання правил карантину має бути за допомогою Національної поліції. Але, на жаль, Національна поліція взагалі самоусунулась від цього процесу. Тобто зараз слідкують за кількістю пасажирів у трамваї, тролейбусі, це кондуктори та водії, які на це не мають навіть якихось там додаткових повноважень, там на штраф і таке інше. Тому на цих людей, на них дуже зросла і тиск з боку людей, які не мають права проїжджати. Ми ж розуміємо, що люди пенсійного віку, вони так само зараз намагаються залізти в трамвай, в тролейбус. І саме кондуктори та водії їм відмовляють в проїзду. Через це буває і затримки в роботі електротранспорту. Тому зараз ми намагаємося стимулювати цих людей, тому що навантаження дуже зросло, кількість робочих днів воно трохи зменшилось, а зарплатня не має зменшитись набагато. От я вас трохи на слові піймаю. Ви сказали, що Нацполіція усунулася від цього процесу, так, від контролю. Як, чому це? Якось офіційно там, чи неофіційно подзвонили, сказали, що ми не будемо цим питанням займатися? Чи як оце на практиці? Перші дні вони надавали якісь екіпажі, тобто ви, може, пам'ятаєте, що в перші дні вони рапортували, що нами було складено така-то кількість протоколів по порушенням карантинних умов, а зараз взагалі немає. Тобто там, перший тиждень, може, півтори і все, більше все. Хотів ще задати питання по метрополітену, що там, коли він буде працювати, чи взагалі буде працювати. От я говорив там декілька днів тому з заступником міського голови у цьому ефірі з Михайлом Лисенко. Так, інтенсивність будування нових станцій так посилиться десь середини травня, да? Так. Тобто, ну, коли запрацює метро, коли? Воно однозначно запрацює, але зараз воно зупинено за допомогою постанови Кабінету міністрів про карантинні заходи. Тобто, як тільки Кабінет міністрів прибере звідти метрополітен серед заборонених транспортів, воно одразу запрацює. Але саме карантин, він нам надав змогу додатково розпочати деякі ремонтні роботи. Тобто, треба розуміти, що раніше, коли працював метрополітен, він працював зранку і до ночі. Тобто, контактний рельс, на якому є дуже висока напруга, вона з самого ранку до пізньої ночі він був ввімкнений по всьому метрополітену.
А деякі роботи, вони вимагають, наприклад, там 400-500 робочих годин. І якщо в тебе є тільки невеликий зазор, тобто близько 4-5 годин на нічну зміну, ти можеш їх виконувати там 100-150 днів. А зараз у нас є змога зупинити контактні рельс і виконувати їх майже цілодобово в декілька смін. Так у нас декілька поворотів було зроблено за цей час. Заїзди до депо метрополітену своїми силами ми знову відремонтували. Вперше за 25 років. Тобто деякі роботи, карантин він надав змогу навпаки зробити. Стосовно, хотів би повернутися до перевізників, стосовно питання от, комунікації, все-таки ми трошки не договорили, да, от, департаменту, міської влади і перевізників. Чи виникали протягом карантину якісь конфліктні ситуації з перевізниками? Якщо так, то розкажіть про них. Ну, найбільші конфлікти у нас виникали з перевізниками, водії яких намагалися брати кошти з пасажирів. Тобто це взагалі дуже серйозне порушення, тому що перевізник отримує кошти за роботу. Я так розумію, да? Це було і на перший тиждень, і на другий тиждень. На жаль, людський фактор, він існує, треба розуміти це. Але таких водіїв, якщо ми бачили, що є звернення по тому, що водій намагається брати кошти, таких водіїв ми відправляли, автоперевізників відправляли у відпустку до кінця карантину. Не оплачувано. Це близько 30 осіб, щоб ви розуміли. Тобто це не поодинокі випадки, це такі випадки вони траплялися. Ну так, декілька десятків, не так вже так. І мало. Якщо у деяких перевізників встановлені відеокамери в салонах, і ми могли це побачити за допомогою відеофіксації, то, на жаль, це не всюди є. Тому ми зараз маємо такий досвід, що при переході на оплату транспортної роботи перевізникам у всіх транспортних засобах будуть встановлені відеокамери. А як це буде? Хтось у департаменті спеціальна людина, все-таки у нас то більше 120 маршрутів, буде сидіти і дивитися, як це буде відбуватися? Так, це вибірковий моніторинг, коли береться там, одна з п'яти машин, але якщо знаходять когось по за це порушення, то дуже суворо буде заходи. І ще хотів задати уточнююче питання. Ми поговорили про водіїв тролейбусів, трамваїв, а з кондукторами що? Тому що ну, от, те, що я бачив, фактично їх немає зараз. Вони як у відпустках чи як? Там буквально, от, не знаю, я може разів 5 за весь карантин бачив, що у трамваї чи тролейбусі є кондуктор. Ну, зараз вони... Окремі з них, вони залучені до цього процесу, особливо якщо це трамвай складається з двох вагонів, наприклад. А деякі з них, вони переведені на інші види робіт. Так, щодо роботи департаменту, особливості його функціонування зараз під час карантину. Чи ходять чиновники на роботу, ви безпосередньо ходите до міськради чи ні? Так, кожен день це... Тобто, ми, треба розуміти, що на департамент навантаження теж зросло. Навіть та ж видача спеціальних квитків – це дуже, така велика, дуже великий об'єм роботи, тому що 150 тисяч квитків – це дуже багато. Тому в перший час ми відправляли майже половину робітників департаменту на віддалену роботу. А зараз, на жаль, довелося цих людей знову долучати до безпосередньої роботи з документами і таке інше. Тобто в онлайн-режимі зараз мало людей працюють, я так розумію, чи взагалі не працюють, оскільки, от, знову ж таки, повертаючись до мого інтерв'ю з Михайлом Лисенко, він говорив, що в онлайн-режимі працювати може навіть більш ефективно, ніж коли людина приходить безпосередньо. Близько 20% робітників, вони зараз працюють в онлайн-режимі, так. А як це от відбувається? Да? Це якісь скайп-конференції, чи вони просто сидять там перед своїм комп'ютером, там, грубо кажучи, з 9 ранку до 5 години вечора і чекають, коли там їм якесь розпорядження прийде? У нас в міськраді по багатьох випадках є електронний документообіг, тому опрацьовувати якісь звернення або заяви немає дуже суттєвої різниці. Це ти робиш там за робочим місцем в управлінні, або це ти робиш з дому. Тобто тобі в електронній формі надійшла сама заява, і відповідь ти готуєш вже безпосередньо теж на персональному комп'ютері. Ну, тому і відповідь люди, бухгалтерія, які... да, також. Так, так. Тому ті люди, які обробляють заяви, а зараз їх дуже багато, тому що треба розуміти, що багатьом містянам нашим вони не подобаються ті речі, які зараз прийняв Кабінет міністрів України. І багато хто думає, що це ми у міськраді придумали там якісь обмеження по користуванню транспортом. І вони звертаються безпосередньо до нас. Тому збільшилась дуже суттєва кількість звернень, і майже 90% – це звернення саме по обмеженням.
А, до речі, якість рухомого складу, який виходить під час карантину, ви якось відбирали там автобуси чи тролейбуси, які краще, там, скажімо так, за зовнішнім виглядом, взагалі за устаткуванням? Чи як? Чи це вирішував перевізник? Ну, треба розуміти, що зараз перевізники, поки працював транспорт в спеціальному режимі, вони отримували кошти виключно тоді, коли транспорт їде у передбачений паспортом маршруту час, на передбачений паспортом маршруту кількість кілометрів. Тому саме перевізник був найбільш зацікавлений в тому, щоб його автобус справний та їздив у конкретний час, щоб він не з'їжджав на ремонт і таке інше. Тому це так дуже стимулювало їх підбирати транспортні засоби, які знаходяться в найкращому технічному стані. Ну і давайте перейдемо вже до останнього блоку. Це шлях виходу з карантину. Як бачить департамент цей шлях по відношенню до міського транспорту? Як до маршруток, так і до електротранспорту? На жаль, наша країна не перейняла найкращий досвід європейських країн або західних країн, там штат Об'єднаних Сполучених Штатів Америки, коли кожен штат він може самостійно визначати, яким чином він буде виходити з карантинних заходів, дивлячись на те, яка кількість заражених або вже вилікуваних і таке інше. І зараз ми дуже так пов'язані з постановами Кабміну, які вони будуть приймати. Оце найбільший такий, найбільш високий недолік цієї системи. Коли нам з Києву, дивлячись на те, яка ситуація в них по суті, не бачачи загалом цифр, які є у нас по місту, вони кажуть, як ми будемо виходити. Це дуже така серйозна проблема. Тому що треба розуміти, що якщо навіть міський транспорт, він вийде з карантину досить легко, і ми побачимо це найближчі 2-3 тижні, то при міський транспорт це буде дуже серйозна проблема. А в чому складність? Найбільша складність в тому, що більшість тих машин, які працювали на приміських маршрутах, вони зараз залучені там на роботу на спеціальних маршрутах, наприклад, на якихось великих виробництвах. Там завод «Дніпрометис», він зараз винаймає там 5-7 автобусів, які до того працювали на приміському транспорті. І навіть коли захоче обласна влада, щоб вони вийшли на маршрут, в них вже є договори до кінця місяця, наприклад. Да? І він вже не зможе ці договори розірвати. Оце буде найбільша проблема. Ну, якщо так, вже останнє питання, якщо уявити, що карантин все-таки 22 травня завершиться, до звичного режиму роботи, коли зможе повернутися міський транспорт і приміський? Я впевнений, що міська влада саме у Дніпрі винайде шлях, як відновити нормальну роботу транспорту ще до того, як закінчаться саме карантинні заходи по всій Україні. Що ж, я вам дякую за цю розмову. Нагадаю, сьогодні ми спілкувалися зі спеціалістом Департаменту транспорту та транспортної інфраструктури Дніпровської міської ради Іваном Васючковим. На все добре.